Сьогодні у Європарламенті планують продовжити санкції проти Росії. Про це повідомив президент України під час спільної прес-конференції з генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом. Порошенко відзначив, наразі ведуться дискусії, і українська сторона сподівається, пакет санкцій врешті-решт таки буде сформовано. Сьогодні я передав це дані генеральному секретарю щодо конкретні прізвища російських військових, працівників ФСБ, які були задіяні в піратській акції, в агресії проти українських кораблів в Чорному морі. Також Порошенко повідомив, що передав президентові Європейської ради Дональду Туску список співробітників ФСБ, які захопили українських моряків. Висловлюємо тверду впевненість в тому, що санкції проти Російської Федерації будуть сьогодні продовжені. Саме, як сказав генеральний секретар, за невиконання Мінських угод, за проведення незаконних виборів.